Бажаю здоров'я, шановні українці. Приємно завершувати цей тиждень з хорошими результатами для держави у зброї, по міжнародній підтримці, по розширенню наших зв'язків зі світом, по нашому руху до НАТО. Найбільш вагомо цими днями, звичайно, візит в Польщу, наші домовленості, наші здобутки. Польща виконала все задекларовано по танках. Вони в Україні, зокрема леопарди. Є нові домовленості щодо БМП, більше сотні машин, щодо бронетранспортерів, Росомах, 200 машин. Зараз 100 і 100 згодом. Також самохідні міномети, додаткові ракети, Маємо, до речі, важливі домовленості щодо економіки, щодо відбудови України, зокрема на нашій Харківщині. На рівні перших ледів України і Польщі є різні проекти гуманітарні, медичні. Зокрема, це навчання наших медиків, комплексній допомозі пацієнтам з опіками та екстреній повітряній евакуації поранених, зокрема в зонах бойових дій. Десятки наших лікарів вже пройшли чи проходять зараз такі навчання. Проект матиме продовження навчанням з реабілітації, навчанням українських психологів. Тобто в цій боротьбі за життя і свободу ми дійсно пліч-о-пліч з польськими братами і сестрами в усіх сферах. Я дякую за таку незмінну, різнопланову, масштабну підтримку. Є новий вже 35-й оборонний пакет від США. Ракети для хаймарсів, ракети для ППО, снаряди для артилерії, для захисту від броньованої техніки та інші важливі елементи підтримки. Дякую тобі, Америко. Німецька підтримка України цього тижня зросла на 200 мільйонів євро інвестицій в нашу державу. Зокрема, проекти німецьких компаній, які допоможуть нашій економічній, а отже, соціальній стабільності. Дякую Німеччині. Нідерланди оголосили про пакет обсягом більше 270 мільйонів євро. Це допомога нашому відновленню, гуманітарна, нелетальна підтримка для оборони, а також це дуже важлива підтримка для справедливості, для збору доказів російських злочинів, для створення реєстру збитків, завданих російською агресією. Дякую Нідерландам за те, що на всіх напрямках захисту життя ми разом. Данія і Норвегія працюють над спільним пакетом допомоги снарядами для артилерії. Дякую за це. Є нові санкційні рішення від Австралії і Нової Зеландії. Дякую за них. Продовжив звернення до парламентів світу. Перше звернувся до парламенту в Латинській Америці, парламент Чилі. Насправді, цінності, за які ми всі боремось тут, в Україні, вони близькі кожному народу. Незалежно від того, чи далеко географічно вони від нас, від нашого народу. Усі цінують безпеку і захист від терору. Немає такого народу, який би ставився схвально до того, що принесла російська окупація, до російських концтаборів, депортації наших дітей, до зґвалтування жінок, спалення міст. Чим більше світ знатиме про російську агресію, тим швидше агресор програє і спокій повернеться. Повернеться не лише до України, повернеться всім світі. Дякую Чилі за підтримку. Дуже важливе рішення ухвалене цього тижня в Литві щодо головних очікувань від саміту НАТО, який запланований у Вільнюсі. Литовський Сеймас визнав необхідність запросити Україну стати членом НАТО. Запросити саме цього року на саміті у Вільнюсі. Дякую литовському народові, усім литовським політикам за розуміння саме актуальної безпекової ситуації в Європі. Лише разом з Україною Альянс буде гарантувати справжній захист Європі від будь-яких посягань на життя народів, на існуючі кордони, міжнародний порядок, заснований на правилах. А ось без України складно уявити міцність. Це рішення Литовського Сеймасу матиме продовження найближчими тижнями і місяцями. Вже працюємо над цим. Звичайно, дякую нашим воїнам, усім ЗСУ і прикордонникам, Нацгвардія і поліція, розвідка і Служба безпеки, Держспецзв'язок, ДСНС, усі, хто зараз в бою, хто захищає небо, хто дає Україні кіберзахист і захищає зв'язок, усі, хто тримає наш кордон, хто тренує нові наші бригади, хто ліквідує наслідки ударів, хто рятує наших людей від поранень, хто готує вироки для окупанта. Слава усім, хто б'ється заради України. Дякую всім нашим партнерам за потужну допомогу. Слава Україні!